Салют, салагі! Бібліотекар в ефірі. Ми продовжуємо наше козирне проходження сюжету в грі Stalker 2 «Серце Чорнобиля» на рівні складності майстер. У кого є питання по проходженню, пишіть їх в коментарях. Я, в свою чергу, постараюся максимально доступно і чітко пояснювати, як пройти найсуровіші моменти. Бігом влупили вподобайку і підписалися. А ми погнали. У нас закінчились набої для нашого Хароду, тому тепер використовуємо Дніпро. На нього набоїв у нас хоч сракою жуй. Азарт та розваг. Шукаєте щось цього швидко? Тоді ви в правильному місці. Щось печених яблук захотілося. Треба прикинути, скільки ще до нової гвинтівки не вистачає. Увага! Всім сталкерам. Залісся більше немає. Не йдіть сюди. Тут сама тільки смерть. Повторюю. Залісся більше немає.
добра людина. Я приніс те, що ти просив. Дивно, що ця лампа досі ціла. Добре, відразу до справи. Я бачив, на що здатен цей шмат лайна. Варта штурмуватиме дугу найкращими бійцями, а цей шмат лайна допоможе нам скоротити їх чисельність. Тобто ми повертаємось до того ж кровожерливого плану? Скіф, зона так влаштована. Хтось має страждати, щоб позбавити від цього інших. Ти все знав, сучий ти сину. Скажи, тобі є куди повернутися? Чи ти знайшов, що шукав? Стільки слів. І жодної відповіді. Нащо? Колись я прокинувся в бункері вчених на станції Янів. Добрі люди прихистили, нагодували, хоча самі юрбилися в тісній залізній коробці. Хотів допомогти, віддячити. І ось одного разу я натрапив на хімзавод. І так, ще один монстр з цегли. Але ж тоді він здавався оазою, і люди переїхали. Це був перший загін іскри. Ми тримались себе, не лізли в чужі справи. Навіть під час нової війни. І одного дня бам-бам-бам! До поля загинув першим. Булава намагався попередити. Сюди дивись. Але міг лише хрипіти. Дух та я намагалися тікати крізь цех. І тут другий штурмовий загін. Бам! Але Змій мав для них гостинець. Браткам корону, варті похорону. Бам! Питання. Хто зараз на хімзаводі? Варта? Так, варта. З тих пір я розлюбив руїни. Усі, крім інституту. Тому вважай мій кровожерливий план як повернення боргу. Але це не лише моя війна. Так, твоя, його. Ти ж прийшов в зону за справедливістю, так? Усі ці жертви, усі ці смерті. Який в них сенс? Який сенс? Ні темряви, ні смерті не існує. Стоїш на березі з самотнім моряком. І я із тих, хто вигріба тенета, коли йде безсмертя косяком. Роби, що маєш, і таємне стане явним. Я це знаю напевно. А вам треба вірити. Який в тебе план, Шраме? Що робимо далі? План простий, як 5 копійок. Варта хоче знищити зону. Ну а разом з тим і нас з тобою, звичайно. Але ми їм ані першого, ані другого зробити не дамо. Як? Просто будемо бити конкретно зараз на дусі. Що від мене вимагається? Ну, для початку зазирни до нашого техніка Штепселя. Забереш у нього контрольний випромінювач. Він розповість, де і що з ним робити.
А ще у техніка в ящику тебе подарунок чекає. Досить ховатися, Скіфе. Час зоні нарешті побачити, що ти тепер один з нас. О, а ось і ти. Шрам сказав забрати в тебе якусь техніку. Ну, якусь забрати можеш, а контрольний випромінювач я тобі за дорученням видаю. Хоча вам польовим, мабуть, нема різниці. З ним особливо не бався, а то були кадри. Тепер шмарклі по кутках жують. Чи під контролером танцюють. І що мені потрібно робити з цим випромінювачем? Під заводом «Промінь» є покинутий комплекс. Там ти знайдеш установку, для якої він і призначений. Твоє завдання – під'єднати випромінювач до установки та покинути комплекс. Зв'язок може барахлити, але ми знатимемо, що ти впорався. Будь певен. Бути на поготові. Буде знищено. Гей, мужик, не стріляй! Я свій!
Ну що, заходимо через парадний вхід і зачищаємо цих шлеперів з варти. І шукаємо наш спуск в підземку. У секторі виявлено стороннього. Негайно затримати. Лейтенанте, схоже, ціль озброєна. Дійте обережно. Це наш спуск в підземку.
Ух ти, піздюк! Хто тут? Не заблукав? Знайдено сліди завершального етапу переобладнання комплексу для дистанційного керування дугою з малахіту. Щоб його. Та цих приміщень немає навіть на моїх мапах. І це мост називає вичерпним інформуванням. От курва. Ще й кодовий замок. І як по-вашому зрозуміти, чи залишилися там сліди зв'язку із свідомістю? Просто. Доведеться мудохатись з кодом. Як цей грюбаний доцент Орлов міг собі накрутити? Це було. Хто тут? Знайдено та вилучено уривки даних щодо експерименту зі створення карти ноосфери з розташуванням та взаємозв'язками синапсів в її просторі. Стан комплексу достатньо нестабільний. Багато документів було знищено внаслідок природних причин. Чорт! Більша частина обладнання буквально розвалюється в руках. Решті інформації вдалося вилучити залишиться лише в цих звітах. Болять! Звідки тут взявся цей грьобаний стіл? Блядь. Я ж не заблукав. Листопада 1976 року. Друга стадія тестування дуги. Запуск через 3, 2, 1. З цим гноміком не має бути Сигналу. проблем. Обробка інформації. Вирубаємо. Чарівно. Тест можна вважати успішним. Думаю, можна приступати до наступної стадії.
Бля, це не наш. Ворога не виявлено. Вогонь на ураження! Бекере, прийом. Вийшов. Усім закріпитися на позиціях та бути готовими до бойового зіткнення. Противник ліквідував попередню зміну. Висока ймовірність повторного нападу. Прийом, Скіф! Прийом! Отже, упорався. Іншого я від тебе й не чекав. Ти добре попрацював і заслужив місце в першому ряду на прийдешній виставі. Ми вже на дозі. У монолітівців під носом. Тому висувайся туди. Чекаємо лише на тебе. Потенційна небезпека.
Огонь, бійці! Спробуй дістати! Мене поранено! Потрібна допомога! Добре біля духи. Вітер виє, метал співає. Краса. Покажеш, що лежить. День минув, купон в кишені. Ось чому на майстрі немає сенсу особливо вичищати всі схрони без перебору. Бо там немає ніхуя.
А ось і ти. Ну що, готовий до вистави? Буду готовий, коли розкажеш, що задумав. Тобі сподобається. Одним махом 2 мух прихлопнемо. Твоїм завданням будуть монолітівці. А варта? Не твій клопіт. Я вже підготував для них сюрприз. Ти краще слухай, у чому твоє завдання. Поки на КПП буде заваруха, потрібно захопити підземний вузол зв'язку, а потім позбутися лідера монолітівців. Я все продумав. У тебе буде перевага. Від вузла зможеш вийти прямо в тил противнику. Питання є? Питань немає. Тоді лишилося дочекатися варти. У нас є час. Так що відпочинь поки. Підготуйся. Тебе розбудять, як прийде час. Співай, Скіфе! Почалося! Немає іншого життя, ніж служіння йому. За моноліт. Ух ти, Барбара! Так, хлопці, тримайте вузол зв'язку. Скіфе, час виконати другу частину плану. Ми з'ясували, де у монолітівців штаб, якщо можна його так назвати. Ти знаєш, що робити. Чому ж сам не сказав, що вони б'ються, як демони? Коли це срака мотика? Завали хлібами, не відволікайся. Слухайте, браття, бо я слово моноліту. Не буде більше ані страху, ані болю. Він забрав їх, він дав нам силу. Радійте. Скіфе, лідер монолітівців назовні. Б'ється з вартою. Не може бути. Я щойно вбив його. Не знаю, кого є сил, але це був не він. Рухайся назовні, швидше.
Фінальна заруба. Не спішіть висовуватись. Поступово зачищаємо все це казино разом із фаустятами. Тобі тут не місце. Геть. Вони сюди! Нам нема куди дітися! Дівчинку з усіх дір! Підкріплення! СОС! Втрачаємо висоту! Показники критичні! Дай мені бійців штурвал! Там мої люди! Наплодилися фаустята. Ох, єбать, як гарно. Які враження, Скіфе! Особисто мені сподобалося. Зона ще ніколи не пережовувала варту так істотно. Ти краще поясни, чому мені довелося декілька разів вбивати одну і ту ж людину. Це були двійники. Фантомні, як ті, яких створюють деякі мутанти. І біс його знає, які трюки ще приховав проповідник. Тепер він, а не варта, головна загроза нашій справі. Іди до НТЦ Малахіт і знайди Озерського. Він друг Іскри і допоможе з'ясувати, що це за технологія така. А головне, розповість, як нам впоратися з двійниками. Тут розібралися. Шуруємо тепер на Малахіт продавати наш шашлик з мутантів і артефакти.
Шановні співробітники, доводжу до вашого відома. Прилади нічного бачення для польових робіт купуються за особисті кошти. Центр не сплачує за них з бюджету. Треба триматися. Треба. Недовго залишилося. Шановні співробітники, доводжу до вашого відома. Прилади нічного бачення для польових робіт купуються за особисті кошти. Центр не сплачує за них з бюджету. Уперше за день видихнув. Зброю в торбу, шашлик і артефакти в кармани. Не забувайте, що не кожне дослідження потребує особистого збору матеріалів. Наш провідник і дружні вільні можуть добути вам усе необхідне. Вітаю. Припускаю, за спорядженням до мене. Вченим випадково не потрібні частини мутантів. Не випадково, а цілеспрямовано. Лабораторії розписані на тиждень наперед. Матеріалу бракує постійно. Можете здати, що є, або взяти спецзамовлення з окремим бюджетом. Які у вас Спецзамовлення на мутантів Ось те, що це золота конче жила. необхідне для поточних Але самі замовлення видаються рандомно, тому у кожного свої будуть. Не проїбіть і не здайте той шашлик, який у вас іде на спецзамовлення. Так, я знаю про талісмани на удачу. Але тут вони слугують науці. Не встиг зібрати все, що треба. Повернусь пізніше. Буду вдячна, якщо поквапитесь. Які у вас спецзамовлення? Ось те, що конче необхідне для поточних досліджень. Дуже сподіваюся на вашу допомогу. Пальці Не встиг? буду в... Як... Ось фрагмент. На все добре. Ось.
Ось. Патрони до хароду можна підкупати по необхідності. А частини мутантів для спецзамовлення кладемо назад в чулан. На все добре. От. На все добре. А там, то ти... Ага, не пропадай. Не забувайте, що не кожне дослідження потребує особистого збору матеріалів. Наш провідник і дружні вільні можуть добути вам усе необхідне. Шановні співробітники, доводжу до вашого відома. Прилади нічного бачення для польових робіт купуються за особисті кошти. Центр не сплачує за них з бюджету. Будемо знайомі. Професор Озарський, директор НТЦ «Малахіт». Якщо не хочете, щоб вас випроводили звідси, не втручайтеся в робочі процеси і ставтеся до всіх відвідувачів «Малахіту» з повагою. Моїм співробітникам часто потрібна допомога сталкерів, щоб здобувати артефакти та проводити польові експерименти. Проявите себе добре, зможете брати замовлення. Я шукаю інформацію про фантоми. Один монолітівець, Фауст, створював двійників у бою. Хочу зрозуміти, як це можливо. А я хочу ніколи більше про це не чути. Але, судячи з усього, вам щастить більше за мене. Двійники, яких ви бачили, це наведена ілюзія.
результат псі-впливу у тау-діапазоні. Схоже, цей ваш Фауст використовує щось зі старих технологій С-свідомості. Саме вона фундаментально досліджувала наведені ілюзії та їхній вплив на людей. Про виконавця бажань чули? Це їх робота. Розкажіть більше про наведені ілюзії. Не певен, що у нас в центрі є вичерпна інформація. Тут би стали у пригоді архіви Ендічазу. Вони на цій флешці. Я їх дістав після сигналу. О, це значно спрощує наші справи. Тільки аналіз архівів займе чимало часу, а вам, наскільки я розумію, потрібні швидкі результати. Вам пощастило, що мережа X відновлена. Тут поряд є закинутий об'єкт – дзеркало. До 2008-го його використовували для вивчення наведених ілюзій. Якщо його перезапустити і відновити зв'язок між дзеркалом і малахітом, я зможу пошукати там потрібну для вас інформацію. Що саме я маю зробити? По-перше, запустити центр візуальних проєкцій. По-друге, налаштувати антенну для зв'язку. Тільки враховуйте, налаштування антени може вимагати особливих умов. Що давніша техніка, то довше з нею треба возитися. Раджу знайти актуальну інструкцію для технічного персоналу об'єкта і діяти відповідно до неї. На зв'язку. Халати, як працюється? Не підкажете, де Озерський? Юначе, я би попросив. А годі вам, не простіть. Краще знайдіть нам Озерського. Скажіть, що ми позаду. Одразу хапайте запобіжник, щоб потім не шукати його.
Скрейд, ми на підході. Як обстановка? Скрейд, прийом. Розібрали, як грядку алкашів біля гастроному. Не забуваємо контрольний в голову. Також я рекомендую одразу спуститися вниз і відпиздити тих, хто був на нижньому поверсі, так як вони потім вилізуть в самий незручний момент, коли ви будете воювати з контролером або химерою, які нас чекають далі. Мінус контролер. Займаю укриття! Перезаряджуся і туди йди! Тепер молися! Переходимо до химери. Спочатку максимально насипаємо їй з дистанції.
В двері її товста срака не пролізе, тому гріх цим не скористуватися. Увага! Запуск дзеркала пройшов успішно. Учасники дослідження можуть пройти на свої місця. Дякую за те, що забезпечили стійкий зв'язок. Я зміг вивантажити потрібну вам інформацію. За створення і вивчення фантомів у рамках наведених ілюзій відповідав проект «Контролер». Але його вміст, вочевидь, засекречений. Відкритих даних нема. Хороша новина в тому, що в нас є список учених, які працювали над проектом. Якщо хтось із них живий і лишився в зоні, ви отримаєте свою інформацію з перших вуст. Вам із цього списку хоч хтось знайомий? На жаль, ні. Але я знаю, хто вам може допомогти. Ріхтер. Він раніше був провідником, а тепер час від часу займається пошуком людей. Він саме той, хто вам потрібен. Ви знаєте, де шукати Ріхтера? Коли в нього немає замовників, він зазвичай сидить у барі «Сторенген». На Ростку. Спробуйте пошукати його там. Можете звернутися до нашого провідника. Він доведе вас куди треба. Скрейт не виходить на зв'язок. Заходимо чи чекаємо? Та чекайте, час іще є. І нахіра він завжди в розвідника грається? Казав же стрілець, по одному туди не лізти. Вийде, доступно пояснимо, що замовника треба слухати. Тут ще декілька гавриків буде. З ними треба бути обережним.
Перше за день видихнув. Вітаю. Які у... Ось фрагменти. Прошу враховувати, що вплив алкоголю не сприяє покращенню На все добре. когнітивних функцій. Відвідувати бар під час роботи суворо не рекомендується. Від... Як... Ось фрагмент. Приніс усе, що треба. Нарешті. Дякую вам за співпрацю з наукою. Які... у- Ось те, що Лап. Буду Які... Ось. Паль. На все добре. Вітай. На все добре. Щоразу після Ага, не пропадай. Давай, загадь. Куди? Можемо вирушати. О, нові обличчя! Підходь, пригощаю на шару, якщо заплатиш. Пацани та пацанеси! ПНБхи приїхали. Тепер уночі не лише мутанти бачитимуть вас, а й ви їх. Налітаємо, купуємо. Ще одна вилазка. Давай. Я звалю на За цього Хоч потеревенити? Мені треба знайти кількох людей. Озерський сказав, ти можеш допомогти із цим. Ого! Як ти швидко корисні знайомства заводиш. Уже Озерського знаєш. Надзвичайно добра людина, коли не душнить. А в самого звідки стільки зв'язків? Схоже, ти хтось типу вербувальника. Бродязі людей приводив, з ученими на короткій нозі, зі шрамом крутися. Та й зі мною постійно перетинаєшся. Промисел зони не інакше. А вербувальників тут і без мене вдосталь. До речі, після сигналу тут один сталкер з'явився. Стрілець. Чув про такого? Тутешня легенда. От він якраз вербує людей до своєї нової групи. Не подобається поточний розклад у зоні. Хоче змін і кіпішу навести. Значить, скоро дощ. Або І як знайти цього стрільця? Ні. Я тобі й без того забагато розповів. Тут або зона має допомогти, або стрілець тебе сам знайде.
Щоправда, ви з ним навряд зараз поладнаєте. Поки ти зі шрамом світлу зону шукаєш, до стрільця тобі краще не потикатися. Він не довіряє нікому і ні з ким не співпрацює. Та хіба можна сказати, що він не правий? Я знайшов у зоні людей, яким можу довіряти. Стрільцю теж варто постаратись. До речі, про пошуки. Тобі хтось із цього списку знайомий? Одного знаю. Двупалова. Буркутун страшний, як не п'є. Добре, що п'є він завжди. Тільки просто так він до себе людей не пускає. У старому укритті закрився і сидить. Відлюдькує. Говорити стане, лише якщо принести йому спеціальний нашийник з мутанта. Колись він чіпляв ці нашийники під час досліджень, а тепер їх збирає. Ностальгія. Проведеш мене туди, де такі мутанти водяться? Ти ж знаєш, що я не воджу після того, як через мене жартівник і баржа загинули. Не хочу, щоб ще хтось довірився мені і постраждав. Коли ми вперше зустрілись, ти вивів мене з аномалій і врятував мені життя. Спробуємо ще раз. Але я ніколи про це так не думав. Гаразд, спробуємо. Сподіваюсь, жоден із нас про це не пошкодує. Ми на місці, і нічого не сталося. Зовсім нічого. Це дуже підозріло. Вибач, Скіфе, але на полюванні я тобі не помічник. Станеться щось жахливе. Я схиблю і влучу в тебе замість мутанта, або щось таке. Я на тебе краще тут зачекаю. Здоровіші будемо. Іди, я чекатиму на тебе тут. От сука! Заховався і не вилазить. Не відволікайся. Це підступна тварюка. Ей, вільний! Підійди, потрібна допомога. Не можу говорити. Підійди до сержанта. Якщо завалимо мутанта, забереш нашийник. Мені він не потрібен. А ти якомусь ученому за добрі гроші продаси. То що, ти в ділі? Добре. Який план? Вимани тварюку на себе, а ми прикриємо. Сомов, бойова готовність. Починаємо за командою. Тихіше не злякай цю тварюку. Шукаємо містечко повище. Можна на цей запор застрибнути. Щось стукне. Чую, ти впорався. Підійди, розкажу тобі, де Двупалова шукати. Прикрий! За мною не стане.
Ну що, ти вижив, нашийник дістав. Значить, тепер тобі пряма дорога до Двупалова. Мітку на його укриття я тобі скинув. Думаю, дійдеш без проблем. Якщо на вході вирішить пароль спитати, кажи «повідець». Ще щось підкажеш? У Двупалова, окрім нашийників, зараз лише один науковий проект у роботі. Самогон. Він його сам виробляє, сам і п'є. Тож, якщо він запропонує хряпнути, не відмовляйся. Інакше діла з ним не буде. Але й перепити не намагайся, бо жоден медик не відкачає.
майбутнього провідника до прикладу. Тоді може і ризикнути туди. Почистив. Знову вже десь замазав. Але то що? Бережи себе, братику. І ти не соромся. Хоч би не стати як завжди. Краще одразу помер. Нарешті. Так що, тому? Ну що? Ще перетнемося.
Повідець. Заходь. Ногами не човгай. Якщо лише один, багато не заплачу. Давай сюди. Новенький чи що? Чи я тебе не запам'ятав? От була у мене незабутня людина. Соловей звали. І працювати з ним було приємно, і випити цікаво. Загинув, шкода. Як думаєш, зможеш його замінити? Не збирався. Я взагалі щодо... Знаю я, що до чого ти. Перша у мене безоплатна, а питимемо разом на місці. Пляшку візьми в моїй лабораторії. Там, по коридору. Така мікстура доскону не забудеш. Або навпаки. Ну що ж, нумо дегустувати товар. По одній бахнемо. А там уже й обговоримо, скільки, кому і за якою ціною. Ну, за початок співпраці. Ну, давай. За співпрацю. Навіть не скривися. Мене таке пацаняче хизування не вражає. Пити треба з душею та серцем. Ось так. Так, а про що ми там? Ще по одній? Ну, давай ще по одній. Видно, не аспірант. Це добре. Ну, а щодо нашийників, більше не принось мені їх. Лавочку закрито. Нащо мені стільки нашийників, якщо немає повідця? Перспективний був проєкт. Тут його і пом'янемо. Ну, випиймо, сталкере. Гаразд. П'ємо, професоре. Бачу, ти людина з розмахом. Я б навіть сказав, із замахом. Тому ти мені подобаєшся. Може, і Щерба подобався б, якби випити із душею людина уміла. А так тільки приходить, питає і ногами човгає. Ну, про що з такими можна розмовляти? А ти не такий. Про що ти хочеш зі мною поговорити? М? Ну, розкажи тоді, як знищити фантоми та впоратись з тим, хто створює наведені ілюзії. В очах двоїться. Так це від горілки пальоної. Мою бери. Вона допомагає не лише від радіації. Я був тверезий, коли бачив, як людина створює фантом. А я от був тверезий, коли бачив докази, що це неможливо. Але хто я, щоб забороняти тобі жити в ілюзіях? Ну, якщо так хочеться, пхай дупу до Х5. Туди, де увесь цей цирк робився,
і шукай там креслення придушувача. Він має допомогти тобі. А горілка все одно скінчилася. Тож ходімо, вручу тобі ключ-картку. Нашийники були грубим інструментом, а ось придушувачі, щоб гасити їхні здібності, це хитрість. Десь вона у мене була. Це не те. Це сміття. О, огірочок. На потім. Бля! Ти куди? Сука! Артефакт з апарата вискочив. Лови його! Лови! Оце ти, сталкере, меткий. Лишай собі, заслужив, немов куля за цим артефактом. А ключ-картку від X5 я таки віддав щербі. Ось тому і не люблю я тих, хто не п'є. Дочекався, поки я буду у хорошому настрої і... Слухай, хочеш придушувач? Сам з цим понурим аспірантом балакай. Він десь на агропромі засів, ближче до X5. Ну, четверту. На удачу. Агау, сталкере. Мангуст на зв'язку. Є легка справа. Можна непогано заробити. Підходь, якщо цікаво. Я на території елеватора біля хімзаводу. Шукаю невеликий двоповерховий будинок.
Прошу залишити приміщення. Я його зайняв, і брати тут нема чого. Охолонь, аспіранте. Мене Двупалов послав. Професором все гаразд? Ще не помер від інтоксикації своєю гидотою. Там же рівень проміле близький до чистого етилового спирту. І це не кажучи про аномальний компонент. До чого людина опустилася? Видатний учений і самогонку жене. Професор мене відправив до тебе по ключ-картку від X5. Я шукаю придушувач фантомів. Я до Двупалова півроку щодня ходив. Харчі носив, поки він моє прізвище запам'ятав. А тобі одразу про картку розповів? Ти пив з ним чи що? Ну, з ним складно не випити. Та це ж натуральна отрута! Добре. Слухай, я віддам тобі картку. Все одно мені там надто небезпечно. Але ти мусиш пообіцяти, що пошукаєш у X5 для мене документи з даними про зразки проекту «Контролер». Давай ключ-карту, а далі буде видно. Гаразд. Іншого вибору я не бачу. Але ти подумай щодо документів, сталкере. Щоправда, доведеться спуститися на самий низ, і якщо не боїшся, я щедро заплачу. А я поки піду навідаю професора. Варто відлучитися, він одразу знаходить, з ким випити. Непогана заначка єсть по дорозі, можна залутати.
щурячі морди просять гріночку. Долітався. Відчиняємо двері, включаємо автоматичний режим стрільби і гасимо, поки не підбігли.
дочекатися будь-яких паперів у пункті керування. От минулого тижня знову хтось виніс посібник з роботи із придушувачем, чим поставив запланований експеримент під загрозу зриву. Це далеко не перший випадок недбалого поводження з документацією проєкту X. Наполегливо прошу вжити відповідних заходів. Повертаємось наверх. У нас тут двері відчинились тепер. Можна трамадольчику закинути. Я рекомендую одразу не намагатися перелізти до нього наверх. Стаємо на ящик і насипаємо йому, а коли ховається, закидуємо гранатами. От і все. Тепер спокійненько перелазимо. Або ось так телепортуємось.
Якщо піднятися наверх по драбині, нас там чекає прикольна заначка. Не пропускайте. Не так. Не так. Тепер саме їбане місце. Треба піднятися наверх, але у нас дуже хуйова позиція, з якої не видно ніхуя. Тому діємо максимально обережно, без поспіху.
знищити все, що може загрожувати голосу моноліту. Радячу невіру. Тут краще просто з'їбатися. А вже з такої позиції можна і пострілятися. До речі, можна ще на вишку залізти і звідти відстрілюватись. Але більша ймовірність, що поки будеш лізти, завалять.
Та коли Сталкер повернувся. Документи, про які я казав, у тебе? Аспіранте, ти що? Людині навіть присісти і випити не запропонуєш. Забирай. При собі таке тримати не хочеться. Це так і є. Нарешті. Все одно там нічого цікавого. Скільки разів я казав тобі, аспіранте, якщо вже у мене нічого не склалося. Фауст склався, якщо це можна так назвати. Не чув? Під'єднався до мережі X, повернув моноліт і влаштував масову бійню по всій зоні. Так він ваш проект? І це ви ці здібності інкорпорували? Тихо! Я знав, що зробив все правильно. Отже, ця купка старих пердунів у капсулах не кинула мої дослідження. Під'єднати його до моноліту – це ж свого роду геніальне рішення. А я казав, що створити справжнього контролера можливо, лише якщо зберегти його здатність мислити, відчувати, вибирати. Так, зараз він вибирає не те, що хотілося б варті, мосту чи комусь іще. Але ж у мене склалося! Я знайшов придушувач. Ти можеш його встановити? Так. Я зовсім забув, навіщо ти тут. Ти ж тепер вб'єш Фауста. Тож, зрештою, все, що я робив, було марним. Через нього загинуло багато людей. Ще скажи, що хороших. Ось хай хороші люди тобі придушувач і встановлюють, а я не технік. Ти такий самий дурень, як і я, якщо думаєш, що можеш щось виправити. Проєкт «Контролер» закрили, але Фауст існує. Моноліт зник і знову повернувся. Іди, вбий Фауста, сталкере, і побачиш, як це анічогісінько не змінить. Заблукав чи що?
печених яблук захотілося. Заходь. На... А нічого у нас компашка. Весело. Бережи. Ти не соромся. Скіф, прийом. Як там справи з проханням шрама? Скажи, що знайшов спосіб розібратися з фантомами цього божевільного монолітівського проповідника. Я знайшов подавлювач. Він повинен захищати мене від впливу Фауста. Невже добра новина? Бо решта повне лайно. Фауст збирається перетворити на фанатиків усіх у зоні, і найогидніше, що має на це всі шанси. Але в нас є план. Пхни до дуги. Розповім подробиці. Коли угрупування чубляться, що... До лахмітника можеш навіть... І звалю нахер із зони. Нега... Ну що? Шановні співробітники, доводжу до вашого відома. Прилади нічного бачення для польових робіт за особисті кошти. Центр не сплачує за них з бюджету. Ось. На все добре.
коліна крутить. Значить, скоро буде дощ. Або викид. Рекомендую обходити це озеро саме з лівої сторони. Бо якщо будете йти з правої сторони, вас там буде знімати снайпер з вишки.
Якщо купонів додалося, значить день пройшов недарма. Що, вижив? Підіймайся до нас. Найцікавіше починається. Бля, там не проскочиш. Обійдемо з північного заходу. Вони ти. Як бачиш, у нас тут весело. Але поки Фауст в оточенні фантомів, його не дістати. І те, що в нього під керівництвом невелика армія та найпотужніший у зоні випалювач мізків, задачу не спрощує. Ага, веселуху вмієте організувати. Ну, коли ми вмикали малу дугу, ми, звісно, на це не розраховували, але менше з тим. Наразі ми не можемо допустити, щоб Фауст перетворив зону на зомбіленд. У зони не буде господаря. Заміс намічається капітальний. Монолітівці б'ються без фантазії, але з неабиякою наполегливістю. Особисто мені вже кортить почати. Але якщо тобі треба підготуватися, зараз останній шанс. Та якщо готовий, викладаю план і вперед. Я народився готовим до такого двіжу. Тоді одразу до справи. Бачиш дугу? Лобовим штурмом туди не дістатися. Фауст і псі-випромінювання підсмажать нам мізки ще на підході. Але ми без діла не сиділи і роздобули плани підземних комунікацій. Виявилося, що звідси можна дістатися туди каналізацією. Тихо і непомітно для патрулів. Підеш нею до трансформаторної і вимкнеш дугу. Потім ми займемося монолітівцями, а ти Фаустом. Питання? Добре. Дугу вимкну, з Фаустом розберусь. Оце заряд. Ну тоді спускайся до тунелю, поки до нас нові гості не завітали. Сигнал унизу ловить хріново, але головне дістатися радіорубки. Там буде наша перша точка зв'язку. Фух, ніби все. Решта по ходу справи. Березень, їдкий, чайна. До загонів на позиції. Починаємо.
здаватися, я за тиждень відчуваю. І навпаки, якщо на горизонті удача, мене кураж накриває. Так от, цього разу у нас усе пройде як по маслу. Як треба. Сам потім здивуйся. Може, навіть світлу зону побачимо раніше, ніж думаємо. Хуїбало таке. Просить тільки в голову. Дістанеться. Чекаємо команди!
Давай, не гальмуй. До хера щурів тут розвелося, я дивлюсь. На зв'язку! Поспішав як міг. Що там у вас? Поки все йде за планом. Фанатики щось запідозрили, але це теж було частиною плану. Ми розпакуємо подарунки, це відволіче монолітівців, а ти біжи до трансформаторної. Зв'яжемося, коли будеш на горі. Чайна, ми готові? Ну нарешті! Понеслася, командоре! Зараз соплі не жуємо, а одразу шуршим до полтергейста, який кидається в нас всяким лайном. Пішли розтяжки! У них невідома зброя! У лобову не лізти! Нехай снайпер попрацює! Загін Хлопавка з бойовим завданням впорався. Розвели їх, як цуциків. Так, увага всім. 4 загони великих рухаються до місця вибуху. Відступаємо. Це твій шанс, Скіфе, шлях вільний. Усім іншим змусьте фанатиків побігати. Бачу загін з північного заходу. Пішли в обхід КПП. Чудово. Відводьте їх якомога далі. Давайте швидше. Ми їх тут уже зачекалися.
Не варто було, мабуть, сюди бігти. Ніякого укриття немає. Ледве не скрутився. Ти на місці, сталкере? Тепер треба активувати всі трансформатори. Це має призвести до перевантаження мережі і дога вимкнеться на якийсь час. На точці, начальнику. Автопарк на 20 на північ. Помічено загін розвідників. Затримати! За будь-яку ціну! Не дайте їм засісти шайну! Добре, бос. час дога не становить загрози. Тепер застранці не знають, з якого боку в них найбільше проблем. Час переходити до фінального акорду нашого завдання. Ну, а тобі потрібен Фауст. На даху концентру помічено скупчення. Здається, проповідник вирішив вийти і натиснути своїх. Іди і вбий його, ми тебе прикриємо. І якщо почуєш вибух, озирнись. Не щодня ми змушуємо дугу заіскритися.
Прийняли гостей. Перші втрати серед наших. Прийняв. Полин, ти як там? Як я тут, блядь? Звідки насипають?
Тепер у мене є трофейна галузка. Усім приготуватися. Переходимо до завершальної частини плану. Переходимо до завершальної частини плану. Іди до мене. Ось і наша довгоочікувана зустріч з Фаустятом. Першим ділом розхуяруємо 3 сканери. Шльопаємо трамадольчик і ховаємось за цими блоками. Тут чудове укриття, з якого ми вже будемо добивати цього фраєра. Обов'язково потрібно мати при собі або штук 15 гранат, або РПГ. Як ви зрозуміли, нам потрібен той Фауст, у якого сканер на поясі. Пішов нахуй, сам підіймуся. Битву завершено. Тіло вмирає, але душа вічно жива. Вітаю у тонкому світі. Сідай, Скіфе. Нам є про що поговорити. Який час ти обрав би для приватної розмови? Люблю, коли сідає сонце. О, видовищно. Істинно, зона не така, якою нам здається. Що в біса там відбувалось? Ти знаєш більше, ніж я. Посланець моноліту. Що? Ти був поряд з ним, виконав його волю, тепер прийшов за мною. Я розгнівав його, і тому ти тут. Заради помсти та винагороди. Не розумію, про що ти. Я просто хочу повернути те, що втратив. У цьому ми схожі. Та невже? Дехто в зоні заради багатства. Інші приходять за чудесами. Хтось шукає тут простого щастя, шансу відчути себе знову живими і справжніми. Але чи бачив ти когось тут, хто був би воістину щасливим?
Що вони тут продовжують шукати, якщо їм недостатньо навіть чуда? Моноліт осяяв щастям обраних. Я аж вирішив, що всі сталкери в зоні варті найкращого. Дуже щедро з твого боку. Я вже був тут. Колись. Дуже давно. Коли був сталкером. Шукачем пригод. Я зробив лише один хибний крок. І весь мій світ поринув у темряву. Але виявляється, що я прозрів, поки інші й далі блукали мороком у пошуках невидимих чудес. Моноліт показав мені зону, якою вона є насправді. Моноліт тут взагалі ні до чого. Ти знаєш більше, ніж я, посланець. Не існує ніякого моноліту, Фаусте. Ти отримав здібності контролера в одній з лабораторій Ікс, щоб вести монолітівців та служити всесвідомості, поки вони були живі. Ти не відповів би інакше. Я не здивований. Тобі треба залишитись тут надовше. Бо немає нічого таємного, що не стане явним. Це лише питання часу. На все воля моноліту. Мені подобається. Фауст. Фауст теж входить в цю категорію живих. Схоже, ні. І друга половина не гірша. Але, віриш чи ні, мені навіть шкода, що він помер. Він умів вірити по-справжньому. Рідкісна риса в нашому світі. Але ближче до тіла. Пошукай його. У нього має бути щось, що нам допоможе. Ти пізнаєш це, коли побачиш. А я чекатиму на тебе в Малахіті. Ох, як гарно полетів калаш! Скіфе, вони розбігаються. Ми тіснемо їх на північ. Що з Фаустом? Вмер Фауст. Що зі Старом? Він впорався. Підірвав дугу, але сам загинув. Ми сьогодні багатьох втратили. А байдуже. Не варто журитися. Стар би нажурився. Він вірив у те, що робив, і був готовий заради цього на все. До того ж, він тепер легенда. Мало хто в зоні пішов з таким шумом. У нас тут ще є справи. Треба поранених і вбитих забрати. А тебе на Малахіті чекають. Я згадав.
Микола! Вулиця Соборна! Квартира!
О. На все добре. Що? Ага, не пропадай. А що як у Фауста? Його нема. Що як... Ти взагалі мене слухаєш? Якщо чесно, не дуже. Скоро все зміниться. Хоч окопуйся, хоч ні. Розумієш? Ще зрозумієш. І на хіба я сюди поліз? Сидів би собі.
Скіфе, нарешті. Ну, ти знайшов? Знайшов? Ну, припустимо. Що це таке? Це ключ до чогось дуже важливого. До того, що змінить усіх нас. Завдяки мені. Завдяки нам. Йдемо. Настав час див. Добре. А що я маю робити? Приклади ключ до того пульта і затримай дихання. Не тягни, прикладай ключ. Здравствуй, Скіфе. Я бачу, у тебе багато питань. Можеш їх поставити, а тоді вирішимо, що з тобою робити. Хто ви? Чи що ви? Ми С-свідомість. У минулому 7 вчених, 7 окремих особистостей. А зараз єдиний розум. Після об'єднання наших свідомостей ми змогли напряму взаємодіяти з ноосферою. Я представник С-свідомості. Чого ви хочете? Після нерозумного втручання вчених Енді часу структуру ноосфери було порушено, а індивідуальні образи тонкої матерії ізольовано одне від одного. Сяйво відновить право на безсмертя всіх розумних істот зони, а надалі і всього людства. Із цього моменту вільні свідомості зможуть контактувати одна з одною, без перешкод обмінюватися знаннями і досвідом. Настане нова епоха. Так от, що насправді значить світла зона. Я відчував, я вірив. Шукайте і знайдете. Сяйво дасть змогу забрати все темне, що стримує нас, що заважає почути одне одного. Дасть вічне життя без болю, без жалю, без страждань. Як же нам наблизити цю епоху? Шраме, варта на порозі. Вони пробують пробитися. Це питання часу. Ну а як же? Блядь, позбудьтеся їх швидко! Ти ж пам'ятаєш, що ти мені не начальник. Ми працюємо разом. Кінець! Скіфе, мені потрібно, щоб ти допоміг їм відволікти варту, поки я виводжу професора. Зустрінемося зовні. Я не можу вивести професора, поки ти тут стовбичиш. Треба відволікти варту. Коротше, зря я брав цей трофей без набоїв.
готові.
Рухайся на позицію! Прикривай! Озерський у безпеці. Вали звідти. Чекатиму за координатами.
І не лишилось жодного. Бездоганна робота, друже мій. Блискуча. Але знаєш, що важливіше? Весь цей час я був правий. Як тобі диво? Так, вражає. Але повірити у це важко. Це тому, що нас грубо перервали. Будь-яка віра починається із сумніву, але завжди закінчується знанням. Нічого. Ми знайдемо інший спосіб зв'язатися з представником. Для цього нам треба буде знайти центр мережі X, де з'єднуються всі візіографи. Але от де цей центр і як туди потрапити? Схоже, настав час полювання на легенди, Скіфе. Нам потрібен стрілець. Якщо хтось і знає, де цей центр, то лише він. І що конкретно ти робитимеш далі? Краще спитай, що робитимеш ти. Щоб вийти на стрільця, нам доведеться знайти доктора. Це єдиний член групи, про місце перебування якого мені хоч щось відомо. Він уже й сам став легендою. З'являється нізвідки, лікує кожного, кого зустріне, навіть мутантів, і зникає в нікуди. Ясно. Де його шукати? Гадки не маю. Але частіше за все його бачили в рудому лісі. Тож послухай місцеві байки. У них завжди більше правди, ніж здається на перший погляд. Ну, або принаймні відпочинеш трохи. Щось підказує мені, що тобі це не завадить. Так? Сталкере, це аспірант Щерба. Поки професор продовжував пити як не в себе, я дослідив документи, які ти приніс з X5. І знаєш що? Добре, що я з малахіту пішов. Здається, я знайшов те, що вони всі прокавили. І навіть сам Двупалов не помітив. Але це в теорії. Потрібно перевірити на практиці. А для цього мені вкрай потрібні нашийники. Допоможеш їх зібрати? У мене є інші справи. Сподіваюся, знайдеш час на моє замовлення. Тим паче, ти колись вже приносив схожі зразки Двупалову. Якщо будеш поруч, заходь до лабораторії. Розповім, чим саме ти зможеш допомогти.
От послухайте краще. Ми всієї зони міскували та нарешті розкрили велику таємницю. Дегтярьом не п'є, тому що втомився від вертольотів. Ну так, на трієчку. Ще одна вилазка і звалю нахер із зони. А нічого у нас компашка. Весела. Зараз від себе додам. Слухай. Летів маститий волівець в аномалію. Тоні двигає. Молоді вирішили його потішити наостанок. Сигари йому тягнуть. А він... Нічого мені підли не треба. Ніштяки мої заженіть, а купони занесіть довго, щоб мене туди зачислили. І такі... Увага всім! На поверхні викид. Будьте вкрай обережні. Укриття не залишати. Про закінчення викиду повідомлю. Непогано сидимо, пацані. Повернуся. Забуду зону, як страшний сон. Якщо повернуся. Кажуть, що в підземеллях мутантів повноповнісінько, але ж хабар хороший. Усе, бійці. Відбій. Викид завершився. Усі по місцях згідно зі штатним розкладом.
захиститись. Я ще чув. Видихайте, пацани. Нема. Я щось чув. Видихайте, пацани. Нема. Я щось чув. Тише, хто тут. Ого, яка бригада! Ще й на пагорбі, де немає укриття ніякого. Не на того напали, піздюки.
За... Бережи себе, братику. Ти не соромся. Тільки вчора штани почухав. Знову вже десь замазав. Брат, Що за фігня? Ми не допустимо цього. Бар не підняли. Шлунку порожняк. до лахмітника можеш.
Не треба було його сюди тягти. Нас могли самих убити. А ти ще хотів галявину обшукати. Не волай. Він тобі півроку тому життя врятував. Не можна було його там лишати. Мертвим похір де лежати. А мені ще ні. Ти подивися, хто міг таке з людиною зробити. Відомо хто. Ці найманці. Шукали доктора, а знайшли сивого. Херня. Навіть найми на таке не здатні. Люди не мутанти. Вони на все здатні. А тепер помовч. Мені треба зрозуміти, чим це сивого так. Може, тоді цих виродків вистежимо. Вибач, вільне, але ти невчасно. Ми сьогодні не торгуємо. Так, вали нахер. І двері за собою прикрий. Не торгуємо, але поговорити можемо. Лише недовго. Сам бачиш, що тут відбувається. Я шукаю доктора. Мені сказали, ви можете знати, де він. І ти теж. На цих уйобків, сука, працюєш. Ану, відповідай! Опусти ствол. Негайно. А ти, вільний, скажи, нащо тобі доктор? Я стрільця шукаю. А доктор знає, де його знайти. Не знаю, нащо тобі стрілець, але навіть доктора знайти непросто. Ніхто не знає, де доктор оселився. Знаємо лише, що він допомагає пораненим. І людям, і мутантам. Років зо 5 тому він мені життя врятував. Що ж він сивому не поміг? Доктор твій. Зайнятий був. Кровососу мацака на сраку пришивав. Чи мисливець гірший за тварюку, а? Не допоміг, значить, не зміг. Або не захотів. А може, найманці його вже самі знайшли. Розкажи більше про доктора. Може, ще пісню заспівати? Спочатку наймам розкажи, тепер вільним. Гірше вже не буде. Доктор – це місцева легенда. Де його знайти, ніхто не знає. Але якщо ти поранений, він сам тебе знайде. І допоможе. Ну, зазвичай допомагав. А я тобі кажу, це все доктор. Ми його тваринок п'ємо, от він на нас і обізлився. Дурень ти, шершню. Доктор мені життя одного разу врятував. А я тут уже 10 років полюю. І все ж, з чого мені почати пошуки? Сивий мав полювати там, де доктора бачили. Щоправда, давно, але кращих зачіпок у мене нема. Якщо це були найманці, то, може, вони щось по собі лишили? Так от нащо ти тут ляси точив 2 години? Вирішив вільного відправити галявину обшукати? Ти, сталкере, шукаєш доктора, а я виродків, які сивого вбили. От і допоможемо одне одному. Не слухай його, вільний. За замовленням Миклухи пішло 2. Сивий і новенький. А повернулися? От, сам бачиш. Нечисте тут діло. Підеш, теж не повернешся. Дякую за попередження і допомогу. Якщо це найманці, будь обережний. А якщо не вони, то ще обережніший будь. А ліпше вали звідси, поки не пізно. І поки ще можеш. Будь ласка, будь ласка, не треба. Вважай, мертвий.
аномалія їбуча. Тундру підстрелили. Ми лише місце підготували. Те саме, де доктора бачили. Я ще подумав, що раптом побачимо, найман здамо. У тундри дірка несе пузо. Це навіть не бачу звідки. Там усе прострілюється. Тундра вважай мертвий. Поперед. Будь ласка, не треба. Аномалія глушить сигнал. Докторе, не виходь. Де б ти не виходь. Найманці шукають тебе. Я їх бачив біля села. Горяче.
Сталкере, ти що тут робиш? Боляче ж як. Я шукаю доктора. Ми теж його шукали. А тепер він сам нас знайшов. Нас прислали сюди знайти доктора. Я казав Вовкодаву, що не треба з цим замовником працювати. Ми ж його навіть не бачили ніколи. Я думав, що ми тут як у Бога за пазухою. Аномалії, радіація. Він через неї напролом попер. Розумієш? Там лічильник плавиться, а він іде собі як на прогулянці. Він це хто? Доктор. Це він усе. Це він мисливців убив, а потім по нас прийшов. Знає, що ми на нього полювали. Я навіть нічого заробити не встиг. Він спершу 2 зі снайперки поклав. Раз і все. Нема пацанів. А потім через радіацію попер. Я в нього 2 влучив. Чуєш? А йому похер. Взагалі. А потім він просто підійшов і впритул. Я всі аптечки використав.
Я ж не переживу цього. А? Ось, тримай. Допоможе протриматись. Дякую тобі, вільний. Хоч би хлопця швидше повернулися. Група Альфа, ми засікли його на кладовищі. Потрібна допомога. Я повторюю, блядь, пиздуйте всі сюди! Він же їх усіх порішить. Сталкере, ти мусиш їм допомогти. Він їх усіх перестріляє нахер. скотину. Бачили, куди побіг? Відправляю координати замовнику. Прикрийте. Першим ділом треба зняти цього снайпера. Вали всіх. Може, це вдячний пацієнт на допомогу спішить? В принципі, тут за будинком непогана позиція.
врятував їх не з власної волі. Моноліт підказав йому, що мене краще ловити на живця. І добити його я тобі не дозволю. Досить смертей. То он який на вигляд справжній доктор. Ти знаєш його? Монолітівця. Бродяга. Його ім'я Бродяга. Хороше ім'я. Чесне. Отже, ти шукав доктора. Ти знайшов його. Що тобі треба? Мені потрібна інформація про стрільця. Я знаю, що ви були знайомі. Не думаю, що стрілець навчився повертати життя. Тому нам доведеться діяти самим, щоб допомогти бродязі. Усе інше потім. Думаєш, йому ще можна допомогти? Це той випадок, коли бродязі пощастило бути монолітівцем. Йому допоможе те, що не допоможе таким, як ми. Я позначив тобі колишній монолітівський шпиталь. Якщо вони відрили старі схорони, то там можна буде знайти регенератор. Монолітівців, звісно ж. Я попрошу тебе зберегти їм життя і не добивати поранених. Але вибір за тобою, сталкере. Чому тебе так хвилює його життя? Тому що у нас немає нічого, крім життя. Хай би яким поганим воно не здавалося. Не марнуй час.
Сорян, доктор. Я не налаштований сюсюкатись з цими мудаками монолітівськими. Моноліте, допоможи б. Шукаю укриття. Я в укриття.
Виходь під купол, ти спускайся до підвалу. Я чекаю на тебе там. Як довго ви були знайомі? Недовго. Я зустрів його на Дикому острові, коли він був ще людиною. Він був тим, у кого забрали все. Минуле, здатність боротися і навіть ім'я. Ми здатні на все, аби приховати свої помилки. Ви про що? Група вчених працювала роками, щоб підключитися до ноосфери, інформаційного поля Землі. Досягнення, яке можна порівняти хіба що із підкоренням космосу. Це був поворотний момент і не тільки для науки, для долі людської раси. Та з усього людства, кожного з моїх колег, насправді цікавила лише одна людина. Він сам. Вони мріяли про світову славу, про лаврові вінки на своїх блискучих лисинах. Звичайно ж, не можна було дозволити, щоб таємні лабораторії, кровожерливі експерименти та інші темні справи виповзли на землю. Всі вони не могли натішитися своїми мріями про ідеальний світ. Знаєте, як кажуть, найрозумніші мислять однаково, але й дурні приходять до однакових висновків. І ось полюбуйтеся, що ми маємо через десятиліття по тому. Зону за нашим образом і нашою подобою. Ви ж були там, вірно? У проєкті «Свідомості». Як і вони, я обманював себе. Проте мої сумніви зростали швидше, ніж їхня впевненість. Тому в момент експерименту
Одна капсула залишилася пустою. 8. А може, 1? Капсула доктора Кайманова. Моя капсула. Ось ти і розкрив ще одну таємницю зони, сталкера. Найбільш незручну. Доктор Кайманов, радий познайомитися. Учені, про яких ви казали, з свідомість. Вони все ще живі. Цього не може бути. Ні, стрілець добрався до них ще у 12-му році. Я поговорив з представником через візіограф у Малахіті. Вони продовжують існувати у вигляді якоїсь тонкої матерії. Тонка матерія? Але це неможливо! Це означає, що все продовжується. Що ви знаєте про тонку матерію? Теорія Валентина Даліна, керівника С-свідомості. Очевидь, зараз в образі представника. Колись він насміхався з моїх роздумів щодо існування ноосфери. А я був абсолютно впевнений, що тонка матерія антинаукова. Зрештою, я виявився правий. Але якщо він також був близький до істини, це змінює все. Згідно з його теорією, в тонкій матерії може зберігатися відбиток особистості. І якщо ти стверджуєш, що представник цілком реальний, то їм це дійсно вдалося. До мене з представником говорив лише стрілець. Давно, у 2012 році. До смерті з свідомості. Він зміг дістатися центра зони і повернутися неушкоджено. Отже, стрілець знає про тонку матерію більше за мене. І про псі-технології, які С-свідомість встигла освоїти за 6 років своєї брехливої діяльності. Може навіть бути, що він досліджує їх дотепер. Я хочу з'ясувати, чи реальна тонка матерія. Такі речі не можна залишати на віру. Науковий метод – це не просто експеримент. Це його повторюваність. Я знаю, як можна перевірити мої здогадки. Якби лише Валентин бачив мене зараз. Може, і бачить. У лабораторії під орбітою ми проводили експеримент з під'єднання до ноосфери. Тоді нічого подібного до життя після смерті я не спостерігав. Але тепер, коли є зона, думаю, заради істини варто ризикнути. Але спершу треба забрати картриджі із сигнатурної станції в іншій лабораторії. Х3 на кордоні. Минуло 20 років, і ті входи до неї, про які я знав, давно зруйновані. Але сталкери завжди знаходять шляхи. Поговори з Сидоровичем. Він заправляє на кордоні. І міг чути пару таких історій про Х3. Код від комірки з картриджем я надішлю. Забереш його, відправляйся на орбіту. Щасти. Скажіть, ви вбили їх там, у шпиталі? Я зробив те, що мусив. Звісно. Ми всі робимо те, що мусимо.
стався сьогодні. Пацани та пацанеси, ПНБхи приїхали. Тепер уночі не лише мутанти бачитимуть вас, а й ви їх. Налітаємо, купуємо. За... Бережи. Треба змінити позицію! Оце я задовбався сьогодні. Ти не сором. Зона дарує тобі можливість пристати до кращого зі сталкерських кланів. Не втрачай свій шанс вступити до волі. Тільки тут тебе зрозуміють і приймуть таким, який ти є. Можемо вирушати.
Ех, Залісся. Не впорались без мене мужики. Варто було виконати тут квести і допомогти їм. Що за день? Купони на нулі, хабар не підняв, у шлунку порожня.
Зовсім як у старі добрі часи. Зона панікує, моноліт стріляє усіх підряд, сталкери власної тіні шугаються. А торгівлі хоч би хни, тільки вгору пішла. Мені треба потрапити до X3. Знаєш, де вона? Тобто я землю носом рию, щоб її знайти, а тобі одразу все готове подавай. Звідки про неї знаєш? Доктор розповів. А ти маєш дуже корисні зв'язки, бо якщо вже сам доктор, значить байки не брешуть. Отже, давай прямо. На хіба тобі треба X3 мене не хвилює. Але коли вже так склалося, що ми обидвоє про неї дещо знаємо, міняю свою інформацію на твою послугу. Що скажеш? І що ти від мене хочеш? Хочу, щоб ти мою посилку повернув. Кур'єра, що мені її ніс, якісь зальотні бандити завалили. Мої люди його вже мертвим знайшли. І порожнім. А я так не люблю, коли хтось у мої справи свої нахабні морди пхає. Розумієш, до чого я? Добре. Я поверну твою пропажу. Де, кажеш, знайшли твого кур'єра? Тут недалеко, біля старого АТП. Головне, посилку цілою принеси, а з бандитами роби, що хочеш. Якщо вб'єш їх, навіть до плечу. Чекай! Маєш хвилинку? Сталкере, ти на прицілі. Поговоримо. Хлопці тебе пропустять, якщо в залупу не лізтимеш. Слово даю. Походу, братуха, баблоси пройшли повзка. З цими шнирями нема що домовлятися. Влаштуємо їм маски-шоу. Мої Прикинь в танку! А так могли б віддати мені посилку і не лізти в залупу.
Живий? От щасливий чортяка. Посилка, яку ти замовляв, у мене. Тепер викладай усе, що знаєш про X3. Знав я Скіфа одного сталкера. Його тут Міченим кликали. Так от він так само, як ти, без зайвих розмов, у будь-яку ризикову справу ліз. Цінний талант. І рідкісний. З таких у зоні й легенди виростають. Що з бандитами, я так розумію, краще не питати. Бандитів на АТП вже немає. Вони тебе не турбуватимуть. А ти, я бачу, рук забруднити не боїшся. Врахую. Хоча так навіть краще. Здох Максим, та й хер з ним. Коротше, ти хотів про X3 дізнатися, то слухай уважно. Нещодавно одна хитра пташка мені по старій дружбі нацвірінькала, що до них на болота всі поперли артефакти шукати. Після того, як чутки про стару базу підтвердилися, і прохід до неї знайшовся. Бізнес, каже мені цей лисий хер, попер у нього. Я був вражений. І вирішив наші місцеві байки підняти. Найцікавіша, знаєш яка? Про Оазу. Тут, на кордоні. Який зв'язок між Оазою та X3? Бачив деякі документи, в яких він числиться під номером 3. Оаза 3 – твоя X3. Розумієш, до чого я? Ми з тобою одне і те ж шукаємо. Або те, що веде одне до одного. Тому що в цих же паперах до Оази один шлях – через законсервовану лабораторію. Тільки от в чому хрінь. Ключ від входу у нас є – дешифратор, який ти забрав у бандитів. А от де сам вхід – хрін його знає. Пропонуєш мені шукати вхід самому? Де саме? Не просто пропоную. Шлях до Оази, якщо про нього будемо знати лише ти і я, добрячих грошей коштуватиме. Ну, а що стосується де, ти у місцевих попитай. Може, хто й чув щось більше за мене. Іноді у розмовах біля багаття не все байки. Живий? О! Вдало. Агоу, сталкере! Маєш хвилину? Зараз усюди картина одна і та ж. Або там був моноліт, і тоді там гора трупів, або всі на стрьомі, чекають, що от-от. Тому рекомендую вирушати кудись лише за двох умов. По-перше, дуже треба. По-друге, у рюкзаку подвійний запас патронів. Перевіряти, звісно, не буду, але й ділитися раптом що теж не збираюся. Мене цікавить стара лабораторія. Кажуть, є така на кордоні. Вам там медом помазано, чи що? Спершу темний цей, тепер ти. Скажу тобі те саме, що й йому. Не лізьте туди. А темний це хто? Сталкер. Явно бувалий. Але, як на мене, підгнилий. Спершу місцеву зелень вербував. Золоті гори наобіцяв, а що за справа – ні слова. Потім із Сидоровичем довго балакав. І, судячи з того, як у них обох настрій зіпсувався, характерами вони не зійшлися. У підсумку я йому так і сказав. Гостини явно затягнулися. Але якщо тобі цей темний потрібен, координати я дам.
Сам розбирайся, чушка він чи нюх мене підвів. Вибач, пам'ять зовсім дірява. А може, жодного згадав про сигналу не було, а? А я йому... А що як полудень увесь цей час лише вдавав із себе дурників без пам'яті? Насправді, вони лише чекали нагоди, щоб усю зону прибрати до рук. Та тут і робити нічого. Хрінь якась. Не вірю в таке. Я б зрозумів, що вони не з наших. Радий був допомогти. Гей! Можеш допомогти? От щось печених яблучок. Далеко зібрався, вільний. Мені темний потрібен. Він тут? Крикун, ти темного бачив? Наче в себе був. Та пустити його, ніби ж не маленький. Якщо треба, знайде. Грифе, до вас гості. Вільний. Окей. Прикрийте! Переміщуюсь на фланг! Працюємо на ураження! Б'єш! Чесно! Заходжу з флангу! Я знаю, ти десь поряд. Висуваюся на позицію. Прикривай! Щось тут не те. А добре працюєш.
Удвох воно веселіше пішло. Продовжуй. Я вже поруч. Лишишся живий, розрахуємось. Ух, а славно постріляли. Дитинством пахне. У мене тоді маузер був з пістонами. Хто ти? Незнайомець. Я Скіф. Де на кордоні вхід до старої лабораторії? Без прелюдій. Із секти Оази? Такий здібний, а без мозку? Хто ж вірить Сидоровичу? По-твоєму, Сидорович бреше? Як дихає. Думаєш, звідки він про Оазу знає? Порожні сталкерські балачки? Так. А ще документи, які я йому показав. Але коли ми всі деталі залагодили, я в його силі небажаним гостем став. Раптово. Тільки фокуси в старого лиса затерті. Тому вхід до лабораторії, про який він знає, не справжній. На відміну від ключа в посилці, яку до бункера так і не доставили. Ти про дешифратор? Так він у мене. Ти дуже корисна людина, Скіфе. І жива. На відміну від усіх моїх людей. Тому давай так. Лабораторія – наша з тобою справа. Там лабіринт, сам заблукаєш. Але план є. Тут. У моїй голові. Це якщо ти раптом вирішиш застрелити мене і забрати його собі. Плюс там є один замок, який без мене не відкрити. Навіть з дешифратором. Гарантую. Домовилися? Переконав. Я в ділі. Ще пак. Тільки не думай, що це буде просто. Забереш дещо от за цими координатами. Це мало дістатися бандитам. Але нам воно більше потрібне. Я чекатиму тебе біля входу до лабораторії. У схроні маячок. Візьмеш хабар, отримаєш точку.
Гарно гранатка лягла. Не квапся. Ліфт усе одно знеструмлений. Так, дай подумати. За планом рубильник за цією стіною. Давай туди через вентиляцію, а потім через двері повернешся. Вони з ліфтом в одній мережі. Марно, Скіфе. Тут намертво прикипіло. Гаразд. Тоді я через головний, а ти на чорний. Він десь поруч із тобою. На зв'язку. Буду біля дверей, знадобишся. Без дешифратора не відімкнемо. Скіфе, у мене тут, здається, наймасивніші гермодвері в зоні. Якщо і вони заіржавіли, без шансів. Ти як? Дешифратор готовий? Так, я біля входу. Поїхали. Готово. Пішли ворота. Що там у тебе так волає? Сигналізація, бляха. Темний, у мене гості. І двері, сука, не відчинились. З цими гавриками головне зберігати спокій, контролювати їхнє положення. У них небагато ХП, тому достатньо декількох влучних пострілів з сайги.
тебе там бачу. Добре, що розділилися. Тихіше. Спробуй дешифратор ще раз. Тепер має вийти. Темний, темний, ти пропадаєш. Понюхайте мою сайгу. Саме тому сайгу називають грозою кровососів. Не зайдеш. Без мене ти туди не зайдеш. Темний, я тут. Ти в нормі? Живий? Нарешті. Скіфи. Вони мене затисли. Дуже багато. Забагато. Але шанс є. Треба розблокувати всі двері. Цей пульт охорони десь у тебе. На нижніх рівнях шукай. Тоді я проскочу. Пам'ятай, без мене ти куди треба не дістанешся.
Тут нас очікує зустріч з псевдогігантом. Я покажу вам тактику, яка чудово працює. І ви зможете пройти його з першого разу, не напружуючись. Ось і наш любимий карапузик. Одразу зустрічаємо пострілами по балонам, коли він пробігає. Тепер по ящику нам потрібно застрибнути наверх. Звідси починаємо розстрілювати його. Коли він хитрюга починає ховатися, ми закидуємо його гранатами. Коли він буде намагатися вас збити з ніг своїм суперударом з ракою об підлогу, вам треба просто підстрибнути і продовжити розвалювати йому кабіну. Якщо гранатами не викурюються, злізаємо, виманюємо його і повторюємо наш маневр. Жирненький шашличок з тебе вийде. Іншим разом. Я в удачу не вірю, але ти її, схоже, притягуєш. Це те, що мені зараз потрібно. Відчиняй, я прикриваю. Я не знайомий. Скіф. Скіф. Які цікаві в тебе друзі. Скіф.
Навіщо ти тут, Скіфе? У темного не було вибору. На відміну від тебе. На кого працюєш? Я зрозумію, якщо збрешеш. Я за скрою. З ними точно можна зрозуміти, що до чого в зоні. І сподіваюсь знайти новий дім. Метелик. Летиш на світло, щоб згоріти в ньому на попіл. Шрам привчений до чужих команд. Колись його з повіця спускало чисте небо. І мене він ледве не загриз. Хто ним зараз командує? Думаю, ти навіть не цікавився. Чого хочеш Рам, я знаю. А от чого хочеш ти, я гадки не маю. Я хочу, щоб зоні дали спокій. Ха. Загальне благо, про яке говорять і Шрам, і Коршунов, це красива обгортка. Насправді і той, і інший хочуть лише одного. Щоб зона робила те, що вони їй скажуть. Ні. Зона нікому нічого не винна. Коли я це зрозумів, я став ворогом. І варті, і іскрі. Отак. І як ти дізнався про X3? Про X3 мені розповів доктор. Ви, здається, знайомі. Він відправив мене сюди перевірити одну теорію. Кайманов? Так. Він колись допоміг мені дістатися до центра зони, щоб я знищив всесвідомість. Дуже зручно. Чужими руками виправляти власні помилки. Він був один із них і міг би лежати в тих капсулах, якби не втік в останній момент. Що він тобі наплів? Про старі експерименти мерців? Я розмовляв з представником всесвідомості у Малахіті. Вони мертві. Я вбив їх. Усіх. І забрав на пам'ять уламок скла однієї з капсул. Це реальність. А те, що бачив ти, наведена ілюзія. Технологія на основі псі-випромінювання. Всесвідомість використовувала її, щоб маніпулювати іншими. Наведена ілюзія? Як фантоми Фауста? Як фантоми, виконавець бажань, візіограф і випалювач. Як і світла зона. Хочеш її побачити? Вона тут. Тільки вимкнути потім за собою не забудь. Одразу забереш і те, що треба доктору. Ну це просто шедевральне роз'їбалово. Тупо хочеться присісти на травку і насолоджуватися цим видом. Я наче повернувся у те сонячне і яскраве безтурботне дитинство, коли ти на канікулах приїхав до бабусі в село. Весь день бігаєш з дрючком і хуяриш їм кропиву. Ех, були часи.
Дякую розробникам і особисто тому, хто придумав цей поворот в грі. Пишіть в коментарях, кому теж сподобався цей момент, і чи навіяло воно вам якісь спогади. Курва! Верніть назад! Коли я знайшов це місце, то зрозумів, зона не буде собою до тих пір, поки хтось намагається використати її, щоб лити лайно в наші голови. За допомогою отаких от телевізорів. Або програми «Сталкер», як це було раніше. Знати б лише, хто зараз ті хтось. І що плануєш робити? Шукати. Зараз ціль – центр керування програмою «Сталкер». Нейропрограматори у X3 мають бути з ним пов'язані. Треба лише зрозуміти, як. Я можу допомогти тобі чимось? Тут ні. І з цим я розберуся сам. Ти поки роби те, що мусиш. Але тримай в голові. Іскра і варта мені вороги. А як і тобі стануть, нам буде по дорозі. Ти пропонуєш те, що не кожному під силу. Іншого шляху до правди в мене для тебе нема. Я знайду тебе, коли зрозумію, що ти чогось вартий. А я зрозумію. І пам'ятай, або ти тепер проти всіх, або я проти тебе. Вибір за тобою. Але така ціна моєї відвертості.
Коліна крутить. Значить, скоро буде зон. Живий? От щасливий чортяка. Я знайшов вхід у лабораторію X3. Координати на маячку. Підозріло легко розлучаєшся з інформацією. І навіть не торгуєшся. Що, не знайшов Клондайк? Ну як сказати? Якщо щось шукаєш, скоріше за все знайдеш. Тільки забрати з собою не вийде. Хіба що одразу із псі-установкою. Бо твоя оаза – звичайний міраж, який я вимкнув. А, он воно що. Добре. Але іншим це знати не обов'язково. Січеш? Як я казав, шлях до оази не дитяча прогулянка. Свою винагороду ти точно заслужив. Живий? От щасливий чортяк. О! Вдалого полювання, сталкере. Гей! Мож... ти? Амо, нас. Так. Радий був допомогти. Здоров, сталкере. Навіщо прийшов? Хай зона тебе береже, друже. Здоров, сталкере. Можемо вирушати. Думаєш, у мене вийде сталкером стати? А чому ні? Подивись вперед, взагалі в органах був. А поглянь. Хочеш, ходімо прогуляйся зі мною. На колишнє випалювання сходимо. Що думати треба? Ти десь ти знайти. Я можу запитати, що?
Усе це так Я Ось що в нас є. Які у вас... Ось те. Лап. Нагадую, що Приніс усе, що треба. Нарешті. Дякую. мають заповнити анкету ознайомлення з Як- технікою Ось те. безпеки. Паль. На все добре. Шановні колеги, цінуємо час один одного. Робота з провідником проводиться суворо за записом. Згідно з новим регламентом, будь-які розмови щодо інциденту з колишнім головою НТЦ Малахій повинні та будуть припинятися. Згідно з новим регламентом, будь-які розмови щодо інциденту з колишнім головою НТЦ Малахій повинні та будуть припинятися. Вирішив ми зібрати кожну із залів полтора. До нього 10 парників, а він тільки дві тварі потрібні. Ну, так, на трієчку. Щасти там!
картридж? Так, вже підходжу до орбіти. Перш ніж почати експеримент, тобі потрібно буде відкалібрувати налаштування центральної антени. Нічого складного, але тобі знадобляться інструкції. Я колись працював на цій станції, так що мої старі записи могли зберегтися. У них має бути вся потрібна інформація. Гаразд. Де мені їх шукати? В одному зі службових кабінетів. Якщо зачинено, спробуй код 1995. Будемо сподіватися, я пам'ятаю його правильно. Будемо на зв'язку. Першим ділом ліземо наверх і відключаємо антенну. Тепер мочимо полтергейста. Інструкція на випадок, якщо мене не буде на робочому місці. Нагадую, антена є надзвичайно потужним всіпровідником. До неї заборонено наближатися, коли вона працює. Увімкніть антенну на даху. Переконайтеся, що поряд немає сторонньої біологічної активності. Перешкоди, які вона створює, можуть зашкодити антені. Якщо апаратура зафіксує таку активність, спрацюють запобіжники і живлення не буде подано. Очікуйте. Налаштування встановлені так, що за виконання попередніх умов антена спрацює автоматично. Не треба тиснути жодних кнопок. А ось у підвалі нас чекає найцікавіше – ціла сімейка бюрерів. З ними без правильної тактики буде дуже важко домовитись. Наша хитрість заключається в тому,
що ми беремо пістолет Скіфа. Фішка в тому, що Бюрер не може його вибити у нас з рук. Бо як тільки ви берете в руки автомат, він його у вас вибиває з рук. І з нього ж вас хуярить. Заряджаємо самі козирні набої, що у вас є. І потихеньку насипаємо їм, коли у них закінчується щит. Відстрілялися і одразу зйобуємось. Головне, не біжіть туди, де стоїть наступний Бюрер. Оно, їх уже двоє. Сімейка в зборі, так сказать. Міцний горішок попався. Але це ще не все. Там ще один єсть. Знайшли таки цього піздюка. Ось така хуйня, малята. Я засік сигнали антени. Усе гаразд. Залишилося зовсім трохи. У Ікс-15 є експериментальний відсік. Тобі треба встановити картридж у кімнаті керування, а тоді лягти в капсулу. Я забезпечу з'єднання. Ти готовий? Лягти у капсулу? Навіщо? Щоб побачити істину. Щодо капсули не хвилюйся. На відміну від капсули свідомості, це було спроєктовано для одного користувача. Решта – мій клопіт.
Скіф, що відбувається? Де ми? Ти мертвий, бродяго. Мене більше немає. Але експеримент. Скажи, що ми встигли. Так, ми зробили це. Справді? Добре. Мої люди постраждали? Ні, тільки ти. Добре. Ми захистили наше нове життя. Це все, що має значення. Ти якось питав мене про мій талісман, пам'ятаєш? Це пуста гільза. Нічого особливого. Лише нагадування про день, коли вимкнулися всі установки. Травня 2012. Військові штурмують ЧАЕС. В моєму секторі Лун та Сова. Основна ціль – квартет. Південно-східний до 180. Орієнтир. Башта ревізії. Ціль Сова. 345. Боковий Слабкий. Ціль квартет. Боковий Помірний. Поправка. Дихання. 3, 2, 1. Раптом голос моноліту зник. Я відкриваю очі, наче після багаторічної коми, а у моєму прицілі падає тіло невідомого мені солдата. Це порожня гільза від того патрона. Вона нагадувала мені, що означає не належати собі.
Але тепер ми вільні і самі обираємо свою долю. Дякую, Скіфе. Полудень ніколи не забуде твій вчинок. Ця ракета не доставить в ноосферу. Відчиняй. Оце так. Яка зустріч? Які декорації? Цікаво тобі? Ти ж тому винюхуєш? Чуєш? Мені здалося, чи ти з кимось? З бродягою. Бродя? Так він тут! Друже! Виходь! Може, ви бачили, хлопці? Бродягу! Дружбо! З'ясувалось, в ноосфері є життя. Неймовірно. У це було складно повірити. Але тепер ти віриш. Дай вгадаю, ти мав приємніші розмови, так? Бродяга вартий кращої долі. Не він один, Скіф. Сяйво. Ми позбудемось темряви, що сковала, що не дає нам почути. Уяви вічну весну, Скіф. Без болю, без жалю, без страждань. І без мене. Життя належить живим, Шраме. Коли заговорять мертві, ми повбиваємо один одного. І навіть тоді нам не буде спокою. Знаєш, весь шлях ти був талісманом. Надихав нас. Я вірив тобі. А ти просто підробка. Тому ти нас не зрозумів! Зачиняй! Ти не вам! Не подобається мені це. Він не має! Я його знайду! Прочісуйте все!
зв'язані з таким самим пристроєм на пункті тропосферного зв'язку. Якщо доберешся до нього і активуєш, я отримую потрібну інформацію. Вирушай. Я вийду на зв'язок пізніше.
Треба від вартівців подалі триматися. Про всяк. Слово не так скажеш, вони за зброю хапаються. Вітаю. Припускаю за споряджень. От. На все добре. Щось яблук печених захотілося. Яблук печених захотілося. Ага, не пропадай. Від. От. На все добре. О, у нас на ППД ось що травили.
підготувався до ПТЗ. Не лізь у лоб. Дістанеш ствола, опинишся в оточенні. Треба потрапити всередину та запустити нейропрограматори. Варіанти? Є прохід. Крізь закинутий завантажувальний термінал. Там велика аномальна ділянка. Патрулі обходять її стороною. Пропоную тобі використати дешифратор темного, щоб відчинити задні двері до термінала. Прийнято. Мабуть, краще, ніж перти в лоб. До речі, як потрапиш на об'єкт, подивись матеріали проєкту «Нитка». Щасти, Скіфе. Усім бути на поготові. Він десь тут. Пробуй дістати! Бути на поготові.
Пістолет АПБ по суті, карманний автомат. Ще й з дешевими набоями. Потенційна небезпека. Судячи з шуму в ефірі, ти все-таки потрапив у ПТЗ. Слухай уважно. Тобі треба знайти і запустити пульт керування нейропрограматорів. Панель з великою кількістю перемикачів. Як тільки запустиш їх, я зможу виявити приблизне розташування центру керування програмою Stalker. Все це мережі X. Отже, що ти бачиш? Екрани шумлять. Сіла стіна. І якесь стрьомне крісло. Чудово, сідай. Я краще постою. Не бійся, воно не кусається. Ненавиджу стоматологів. Сів, Так, тисни кнопку. Бачиш мене? схоже на те. Значить, у темного гарний зір. Тобто, Не повіриш, але це очі темного. Привіт, Скіф. Це я темний. Пам'ятаєш, як я хотів убити стрільця? Я передумав. як це бляха можливо? Ну, всесвідомість мають дуже розвинені технології. І потрібно зрозуміти, навіщо вони варті. Проте, час закруглятися. Поки вони нас не помітили, у мене є ідея. Зв'яжуся з тобою пізніше. Я зміг відстежити сигнал установки і визначити, що центр керування програмою Stalker розташований десь у підземній частині Прип'яті. Нам потрібно знайти його та знищити. Там Дегтярьов керує. Схоже, настав час тобі з ним познайомитися. Але діяти потрібно швидко. Ти наробив стільки шуму, що в ПТЗ зараз буде не проштовхнутися від вартівських собак. З'ясуй, з ким контактував. Що з тобою не так? Ти одна суцільна проблема. Бродяга, тепер іскра. Ще ліквідація Фауста. І за це я вдячний. Сидіти! Що це за установка? Диви, я б залюбки зібрав сталкерів у вогнище та розповів, що ми охороняємо і нащо.
Але я не маю жодного бажання натикатися на сцяні матраци під час патруля. Мені наказано тримати проєкт X подалі від таких, як ти. Бо, на жаль, ти довірився мрійникам. У тебе хист, знаєш, довіряти всім на слово. Хто контакт? Темний та стрілець. Ти повірив стрільцю? Агенту С-свідомості? Стрілець-агент? Темний, шрам, стрілець. С-свідомість наплодило їх, як таргані. І ця установка допоможе знайти кожного в межах периметра. На жаль, багато з них покинуло зону. І якщо нічого не робити, то дома на Великій продовжать згорати. Така реальність. А чудеса і фантазії існують для тих, хто не може їй протистояти. Я вам не ворог, полковнику. Краще пізно, ніж ніколи. Щось іще, солдати? Не тягни. Стрілець повідомив, що виявив розташування центру керування програмою «Сталкер» десь у підземній частині Прип'яті. Цей центр контролює всю інфраструктуру проекту X і керує наведеними ілюзіями. Ми маємо бути там раніше за стрільця. Тож не гаймо часу, Скіфе. Який подальший план дій, полковнику? Зараз необхідно сконцентруватися над контролем аномальної енергії. За нашими даними, корисну інформацію стосовно цього можна отримати в ЦКПС. Але передусім, треба дістатися Прип'яті. Шлях туди лежить крізь Янів. Вирушай негайно. Та за нагоди зв'яжися з Дегтярем. Хоч наші передові загони вже в Прип'яті, але зв'язок з ними, скажімо так, ускладнений. Знайди їх і разом установіть розташування ЦКПС. І наостанок, Скіфе, якщо корпус упреться, моя розвідка доповіла, що є якийсь сталкер на ім'я Дух, який допомагає пройти крізь рубіж. Май на увазі.
За 2 рахувати треба. А то й за 3. Треба від вартівців подалі триматися. Про всяк. Слово не так скажеш, вони за зброю. Вітаю. От. Фух, вперше за день видихнув. На все добре. Ага, не пропадай. Можемо вирушати. Щось печених яблук захотілося. Повернуся. Забуду зону. Шкода, що моноліт прокинувся не тоді, коли я служила. А от рядовим сталкерам нема чого в Прип'яті робити. Завалять їх ще на порозі. Фанатики навіть поранених не лишають. Але про всяк випадок підготуйся. Якщо є щось на ремонт, давай зараз. Будь-який ремонт за твої купони. На Янові і в Прип'яті ми вже можемо робити апгрейди на найкращу нашу зброю. Так як ми проходимо тільки сюжет без другорядок, коштів для повного апгрейду зброї нам зрозуміло, що не вистачить. Але для того, щоб комфортно пройти гру і з задоволенням трощити черепушки монолітівцям, цього буде достатньо з головою.
Подивимось, що ще притараб. Ну, я знаю, що не бачиш, я зайнятий. Мені треба до Прип'яті. Звісно, без проблем. Проходь, будь-як удома. Так вхід закритий. Серйозно? Наглухо. Ми й раніше нікого не пропускали, тим паче після сигналу. Мене послав Коршунов. Ну, я теж тебе послати можу. І Коршунова твого. Здогадуєшся, куди? Залишкам варти краще б на велику вертатися, а не до Прип'яті лізти. Я чув, що якийсь дух може допомогти мені. Ох, блядь. Ви тільки, блядь, подивіться. Габела, може, знижечку гостю організуєш? Чи одразу попросимо телеграфа екскурсію замутити? Я не бачив духа від самого сигналу. Так, у нас були з ним справи. Але я щось не пригадую, щоб ти жалівся на мої зв'язки, коли я 2 ящики патронів притарабанив. Розкажи про духа. Заповзятливий мужик звів мене зі смітником і з мсопівцями. Але як моноліт з'явився, так я його більше і не бачив. Тому що він зрозумів, що його бізнес із проведення сталкерів через рубіж накрився мідним тазом. Це його бізнес, не мій. Мені байдуже, чим він займається. Ви навіть не уявляєте, наскільки мені зараз не до цього. Хочеш до Прип'яті? Знайди мені цього духа. Як бачиш, людей у мене небагато. Тож, якщо хочеш перейти рубіж, доведеться побігати. У водонапірній вежі сидить людина, яка працювала з духом. Він тобі дасть інфу про нього. Якщо просохне, звісно. Ну от, не так уже й складно було по ділу потякало відкривати. Можеш починати, сталкере. Не затримую. Раз. Термінове повідомлення від Ріхтер-бюро. Моноліт на горизонті. Бийте на сполох. Або не бийте. Насильство не вихід. Найважче в таких боях відлічити свого від чужого. Ось бачите, вони стоять один біля одного, і дуже легко можна переплутати їх. Особливо, якщо ще й стріляєш здалеку. В нових патчах треба постаратися хлопцям виправити цей бардак. Достатньо буде, щоб вони не бігли впритул один до одного, а банально вели вогонь своїх позицій. Так вони не будуть перемішуватися хоча б між собою.
Все тихо. Вхід на... Ану, ходи сюди, монолітівська морда. Це я, Скіф. Твоя морда не краща. Гаразд, підіймайся. Ну, за що Коршунов тебе купив? Бабло? Влада? У яку ціну нині воля і самоповага? Я ж до останнього сподівався, що ти їх просто найобуєш, а ти... Хіровий з мене провідник. І янгол-охоронець теж гімняний. Усе не так погано. Ти тоді врятував мені життя. І чого я цим домігся? Поставив під загрозу ту єдину, кого я люблю? Зону? От тільки вона тебе не любить. Та пішов ти нахер! Чи ти думаєш, що я тобі в такому стані не наваляю? Не наваляєш. І ти це знаєш. А ще знаєш, що зона може для когось і прекрасна. Але це таки помилка. Помилкою було допомагати тобі. Або єдиним випадком, коли ти вчинив правильно. Дічас був рушієм науки, варта давала порядок, спокій. Кому від цього було гірше, крім бандитів і терористів? Допоможи мені показати тобі, що все це було не дарма, що світ може бути кращим. Допоможи мені знайти духа. Допоможи виправити це все. А навіщо тобі потрібен дух? Я шукаю прохід до Прип'яті. І знаю, що він водив туди сталкерів. І що варті треба в Прип'яті? Не відповідай, дай угадаю. Конфіденційна інформація. Дух – людина мрії. Він хотів знайти свій дім у зоні. Спершу в Прип'яті, а після сигналу у Лиманську. Мабуть, ви навіть трохи схожі, як би образливо це не звучало. Для духа, звісно ж. Навіть не дивлячись на те, що він був монолітівцем. Я вірив тобі, Скіфе. Я думав, що ти бачиш, що таке зона насправді, а ти так нічого й не зрозумів. Та навпаки, я все зрозумів. Зона завжди була просто помилкою. А знаєш що? Пам'ятаєш, я тобі на териконі монету подарував? Ту саму з Прип'яті. Хай зона і вирішить, що з тобою робити. Лишка. Ха! Сьогодні твій день, Скіфе. Тримай координати з вказівкою на схрон духа. Удачі в дорозі не бажаю. Сподіваюся, ти ніколи не потрапиш до Прип'яті. Ти її недостойний. Ріхтер, ти така обідчива неженка. Це пиздець. До речі, рекомендую одразу добренько так обшукати трупіки, яких тут чимало, щоб одразу на станції продатися і піти далі по своїм справам.
24/7. Сталкер, онови спорягу. Торговець Габела працює 24/7. Якщо
Що-то тут мутно. Давай потім. Почався викид. Всім залишатися на місцях.
Я ж сказав дякую. Але йди куди йшов. Я шукаю духа. Знаєш його? Звідки ти взагалі? Ай, годі, чого вже в схованки грати. Знаю. Він найняв нас довести його до Лиманська. Тільки от не ті проводи вийшли. Гаразд, іди собі своєю дорогою. Я тобі все сказав. Просто хочу з ним поговорити. Можливо, зможу допомогти. Не думаю, що ти вже чимось допоможеш. Добре, йди. Тільки без фокусів, бо там і залишишся. Я про це подбаю. Відчиняй! Він до духа. Хитрі тварюки. Мутанти ці, так? Один відволікає, один обходить. Майже як люди. Ну, скоро на одну людину менше стане. І останнім, кого я побачу, буде пес Коршунова. Ну, дякую, Зоно, за прощальний подарунок. Звідки ти знаєш, хто я? Я в душі не їбу, хто ти такий. Але з яким пристаєш, такий сам стаєш. Вартівського виродка я завжди впізнаю. А ще казали, що зі сталкерами не працюють. Навіщо ви мене шукали? Мені треба потрапити до Прип'яті. Я знаю, ти проводив сталкерів в обхід Янова. Ти думаєш, я так гроші заробляв? Та хрін там. Ледве витрати покривав. Дігтярьов ідіот. Не можна ховати від людей мрію, розумієш? Це як море, на якому ти ніколи не бував. Там завжди сонячно і завжди тихо. Було, поки моноліт не прийшов. Не знаю, нащо варті треба до Прип'яті, але мої таємниці помруть зі мною. Ні я, ні полковник марних смертей не хочемо. Монолітівський регенератор, бачиш? Я можу тебе вилікувати, а ти розкажеш те, що я хочу знати. І з цього все і починається. Ти мені, і я тобі. Тут угода з совістю, там... Ні, пішов ти нахер, і варта твоя. Я йшов у Лиманськ, щоб знайти там дім, а не для того, щоб позбавити його від всіх сталкерів. Зона має бути вільною. Але ти не повинен заради цього помирати. Я все ще шукаю свій дім, як і ти. Ми не такі різні, як тобі здається. І наші таємниці з нами не помирають. Лише наші мрії. Вартівцями так і стають. Так роблять усе, щоб досягнути своєї мети. Тримай і розповідай, що знаєш. Зараз. От, отримав. Це координати бункера. Я там залишив сканер, який Дигер зі смітника модифікував. Паяльником, здається, звуть. Коротше, звичайний сканер аномалії створює, а цей прибирає. Інструкція теж у бункері. Ви у варті розумаки, розберетеся. І, мабуть,
дякую. Але все одно сподіваюся, що у вас нічого не вийде. Щоб ви там не задумали. Зона має лишитися вільною. Розумієш? Зона взагалі не має існувати. Що це тут лупно? Справді був з тобою.
Усе, розібрався я з твоїм сканером, можеш вимикати свої аномальні поля. Не всі, звісно, інакше б я б уже був багатший за Миклуху. Але для твого тунелю під розвантажувальним терміналом підійде. Значить так, інструкція проста. Ставиш сканер поряд зі стабільною аномалією, ти ці і жовтий. Аномалії не на 300 років вимикаються. Ну і кілька болтів кинь, перш ніж сунути туди свого носа. Просто так, про всяк. Прохід у Прип'ять заборонено. Краще загинути в нормальному бою, ніж від пазурів мутантів. Хоч поховають нормально. Наступний. Краще. Якщо заж... Нас... Якщо заж... Ось ти і на Янові. Я дістав прилад, завдяки якому дух проводив через рубіж. Який ще нахрін прилад? Дух переробив сканери з Ндічазу і з його допомогою міг вимикати деякі аномалії. Та ви, блядь, знущаєтесь. Мало того, що по стіні готові лізти до Прип'яті, так ще й через аномалії херачили. Давай його сюди. Треба знищити, поки ще провідників не знайшлося. А ти, сталкере, рубіж хотів перейти. Тепер шлях відкритий. Попереджу, щоб пропустили. Будь обережним.
Там. Подивимо. Є. Ще один дуже важливий момент. Я рекомендую закупити собі додатково набої до гауст-гармати. Вони точно не будуть зайвими, так як в другій половині гри вона нам ой як знадобиться. Та й взагалі, гаусс-гармату можна вважати самою мощною волиною в грі. Не можна розслаблятися. Один втратив пильність, по дерева збирали. Сталкери потякали, що знайшли обжиту квартиру. Хто готовий до полювання на монолітівців? Давайте в чергу.
15. Квадрат 18. Тримаємо оборону, хлопці. Нікому не висуватися. Відповідайте. Держи його. Найголовнішою перевагою гаусс-гармати є те, що з неї не обов'язково стріляти в голову. Це дає нам можливість швидше прицілитися. Особливо корисно, коли на вас одразу нападає велика кількість ворогів. Заходь, сталкере. Всередині чисто. Непогано стріляєш. Нам би таки згодили. Перевірте квад. Норд доповів про тебе. Дякую за допомогу. Викладай, Скіфе. Кожна хвилина коштує мені мертвого монолітівця. Кажи, що тобі треба? Шукаю вхід у підземки під Прип'яттю. Тут корпус тобі не помічник. Я знаю, що ти й твої союзники шукаєте. Знаю. Ми цього не допустимо. Це погроза? Так. Оскільки ти, можливо, зберіг життя кільком моїм людям, ти можеш зараз бути в моєму місті та моєму таборі. Але якщо ти продовжиш копати, я розціню тебе як звичайного монолітівця. Я все сказав. Квадрат 6. Чисто.
Не можна було йти. Це наше місто. Наше? Це місто мертвих, і я до них доєднуватися не хочу. Тому піти на Янів було б правильним рішенням. А куди потім підемо, коли з Янова проженуть? На кордон? Чи одразу на велику драпанемо? Я до корпусу вступав не для того, щоб бігати. А я не для того, щоб помирати від моноліту. У нас є наказ від Джорджа. Стояти на смерть там не було. Ну, привіт. От. Забігай ще. Відправте загін до 8-го. Там засідка. І за цим сталкером наглядайте. Прийом, скіфи. Не уявляєш, якою ціною. Але нам вдалося відтіснити монолітівців і закріпитися на точці. Координати надсилаю. Час обговорити наші плани. Не пропускаємо вартівський екзоскелет, який ми одразу і втулимо, мабуть. Ну і, звісно ж, збільшений магазин для гаусс-гармати. Скільки? 5. Гребнів півгодини тому.
Ми і так на межі. Скажіть, полковнику, люди більше не можуть. Думаєш, я не пробував? Я йому 100 разів казав. А відповідь одна – виконувати! Тримай. Так. Саме бійцю. Що ти дізнався? Доповідай. Те, що Дегтярьов уперта сволота. Він сказав, що ніхто не має потрапити до підземелля. Він не допомагатиме. У них же теж були мрії, надії, а тепер нічого. От так просто. Дегтярьов завжди був занозою в сраці. Але з ним я розберуся потім. А зараз будемо діяти згідно з планом Б. Знайдемо вхід самі. За розвідданими є кілька місць, де може зберігатися інформація, над якою так трясеться Дегтярьов. Перша точка – пральня. Там залишилися старі документи з операції «Фарватер». Друга – кінотеатр «Прометей». Там можуть бути архівні схеми підземних об'єктів. Питання? Питань більше нема. Тоді вирушай прямо зараз. На жаль, людей дати не зможу. Монолітівці легко відстежують великі групи. А я і так вже втратив більше, ніж половину загону. Менше з тим. Ми чекаємо на тебе тут, щоб піти до центру керування разом. Так бути не повинно. Хтось же має зупинити це насильство. Далін прийде до тями, але він правий. Вже близько. Ми вже дуже близько, Скіфе. Тут у нас цілий зоопарк, я дивлюся.
бісяче місце тут. Треба прям лабіринт якийсь пройти. Краще заходить з цього входу. Шурхіт, ми відходимо на запасну точку. Тримай про всяк ще один варіант укриття, якщо щось піде не так. А зараз буде один із моїх найулюбленіших маневрів в грі. Підозріло. Тільки для початку треба розібратися з цими зальотними гавриками. До речі, наш псевдогігант міг би і допомогти нам. Виманюємо його і ведемо за собою.
І тепер кульмінація. Не вистачає тільки попкорну. Доведеться консерву свою доїдати. Нагадує битву Годзіли і Кінг-Конга. Ще й пацани наші підтягнулися вчасно на допомогу. Ідеально все склалося. Ось це шашличок у нас сьогодні буде. До речі, тут ще біля гвинтокрила лежить сундук з нормальним вмістом. Мені після...
Бережи себе. Навіть якщо сталкер повернеться, що будемо робити з пораненими, полковнику? Залишимо тут. Мені шкода, але наші вороги не виявляють слабкості. І ми не маємо. Тримай. Довго, Скіфе. Я втрачаю людей. Ось, усе, що я знайшов. Дай подивитися. Значить, уся підземна частина міста – старий військовий об'єкт «Фундамент». І, судячи з усього, входів туди 2. Бляха! Добре. Розділимося. Ти будеш рухатися тихо один. Загін Дворянкова зустріне тебе на місці. Точки – кафе «Олімпія» та готель «Полісся». Обирай, куди підеш. Довіряю твоєму чуттю. Я піду до готелю. Дворянков, ти чув? Вирушаємо до іншого входу. Якщо в фундаменті хтось є, то ми затиснемо їх у кліщі. Ніхто не піде звідти живим, поки я не дозволю. Так точно. І ти, Скіфе, виконуй наказ. Наші вороги чекати не будуть. Так точно, полковнику. І підготуйся як слід, солдати. Це місто ще може здивувати. Але коли ми закінчимо, зони не буде. Тому, якщо в тебе лишилися справи, розберися з ними зараз. Чи... Тримай. Ви... Бережи себе. Усі до бою! Своїх б'є!
Спробуй дістати! Ось ми і підійшли до фіналу гри. Можете продавати все, що назбирали, робити фінальні апгрейди зброї. Ми з вами зустрінемось вже дуже скоро у наступній і фінальній серії нашого проходження гри Stalker 2 на рівні складності майстер. Не забуваємо ставити вподобайки і підписуватися на канал. У нас там є ще багато цікавого і, головне, корисного для вас, мої дорогі салабончики.